Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі «Шахи для всіх», і в цьому відео ми розглянемо партію видатного українського гросмейстера Василя Іванчука, яку він зіграв в 6-му турі міжнародного турніру, що в ці дні проходить в арабському Абу-Дабі. Іванчук грав чорними, а його суперником був зовсім ще юний, але вже досить досвідчений міжнародний майстер з Польщі Якуб Земан. Е4 зіграли білі, у відповідь Е5, кінь F3, кінь C6, слон B5, іспанська партія. А6 грає українець, проганяючи слона на А4, кінь F6, 2-0, і тут Іванчук забирає пішака Е4, переходячи до відкритого варіанту. Д4, після Б5, слон Б3, Д5, Де, слон Е6. Виникла табія цієї системи. Кінь БД2 грає поляк. І після кінь c5, c3, d4 грає Іванчук. Відбувається розмін на e6, на d4, і білі роблять хід a2, a4. Знаменита новинка, яка була продемонстрована у 18-й партії матчу за звання чемпіона світу в Мерано у 1981 році. Анатолій Карпов, звісно, не без допомоги свого багаторічного тренера Ігоря Зайцева, зумів здивувати Корчного, який тут зіграв слон Е7, і виграти ту надважливу партію. Але вже пройшло декілька десятиліть, і, звісно, в цій вже дуже добре відомій позиції за чорних знайшли інші цікаві шляхи. Згодом популярним став хід слон Б4. Цей хід і зробив Василь Іванчук. Тут найбільш сильним є розмін на b5 і вихід ферзя на a4. Саме так білі можуть боротися за ініціативу. Але починаючи з цього моменту, юний польський шахіст думає лише про те, як не отримати гіршу позицію. І як метод досягнення цієї мети обирає розміни. Він забирає на d4, і після ферзь б'є d4 ще не пізно було забрати на b5. Далі після рокіровки кінь f3, нападаючи на ферзя, розмін, чорні відіграють пішака, слон e3, і на дошці виникало рівне закінчення. Але Земан зіграв дещо інакше. Відразу пішов кінь f3, і після розміну на d1 чорним ні до чого робити коротку рокіровку. Вони пішли король e7. Відчувається різниця в силі королів, що є дуже важливим для ендшпілю. Поки білий король знаходиться поза грою на королівському фланзі, чорний от-от може перетнути вертикаль D, а потім піти на ферзевий фланг і стати дуже активною фігурою. До речі, якщо тут розмінятися на B5, зіграти слон E3, тура HD8, то ми отримаємо майже таку ж позицію, як в попередньому розглянутому бічному варіанті. Але різниця дуже велика, тому що там, як ви пам'ятаєте, чорні зробили коротку рокіровку, і тут королі однакові за своєю силою. А зараз король стоїть на Е7, і, як вже було сказано, це значне підсилення позицій чорних. Тому Земан вирішив не бити на Б5 і не відкривати вертикаль А. Він ставить слона на Е3 відразу, чорні грають тура Д8, і білі починають активізацію короля. Але розмін на Д1, далі взяття на А4 – звісно, пішак швидко відіграється, але після А5 тура А4 чорний король отримує можливість перетнути вертикаль Д і далі швидко по білих полях піти на ферзевий фланг. Слід визнати, що позиція білих в цьому ендшпілі є вже досить підозрілою. Василь Іванчук поступово переграє свого суперника. Білі грають тура А1, після король C6 король Е2, але чорні ходом тура Д8 не дають білому королю піти на Д3. Шах, король Б5. В цій позиції білим треба було скористатися можливістю розміняти коней і швидко зіграти кінь G5. Після розміну пішак C7 і тура під боєм, тому тура D7, і білі встигають зробити хід B3, попереджаючи просування чорного пішака А. Тут, хоча у чорних є певна перевага, але вона невелика. А в партії Земан зробив ще один неточний хід, пішов B3 відразу і точним ходом тура D5 Василь Іванчук зафіксував свою велику позиційну перевагу. Напавши на пішака E5, який по суті є слабкістю, український гросмейстер не дає поворушитися білому коню. Чорний же кінь на E6 розташований просто блискуче. Він блокує білого пішака E5 і надійно захищає свого пішака C7.
Білі грають g4, слон a3, нападаючи на туру, та відходить король b4, напад на пішака, і тут довелося грати кінь d2, оскільки втрата пішака b3 є більш болючою, ніж взяття на e5. Василь Іванчук забирає пішака, шах король b5, f4, і тура повертається на d5. Кінь e4, грає земан, загрожуючи вилкою. Але Іванчук захищається ходом слон b2, після тура c2 відходить на a1, тура c1 і слон d4. f5 грає польський шахіст, тура повертається на e5, контратакуючи коня. І тут білі припускаються серйозної помилки. Треба було забрати на e6, розміняти легкі фігури, далі перейти до турового еншпілю. Забираємо шах, б'ємо на e6. Але нарешті білі отримують можливість забрати на c7. Отримуємо врешті-решт ось таке турове закінчення з зайвим пішаком у чорних. Після тура f6 h4, далі шах, король c3, і чорним реалізувати свою мінімальну матеріальну перевагу буде вкрай важко. Якщо взагалі це можливо зробити. Але Земан помиляється. Він забирає не коня, а слона. Чорні дають шах і король d3. Мабуть, польський шахіст думав, що чорні заберуть на b3. І тоді, забираючи на c7, білі отримували потужну контргру. Але Іванчук зі взяттям пішака b3 не квапиться. Він розуміє, що має можливість знову ж таки захистити свого пішака c. І ставить його на c5, зберігаючи опцію «кінь б'є b3». Білі грають кінь d6 шах. І тут Василь Іванчук помиляється у відповідь. Йому треба було відійти на c6, віддати на f7, але далі тура e7, кінь g5, тура d7, король e4, кінь б'є b3, і два, хоча й розрізнених, але потужних пішаки чорних на ферзовому фланзі поступово йдуть у ферзі. Але Іванчук відходить королем на b4, даючи своєму супернику цікавий шанс. Треба було зіграти тура c4, віддати пішака b3, але продовжити нападати на короля чорних. Чорним треба акуратно відходити з-під шахів, оскільки на b2 не можна, вилка на c4. Якщо зіграти король a4, то знову шах, тура c4, і треба повертатись на b3. Тому краще зіграти король a2 відразу. Але знову ж таки, кінь c4, хоча було можливо взяття на e7. Після тура e7 забираємо на a5, напад на пішака c5, у білих непогана контргра. Але й тут польський шахіст робить неточний хід. Скільки вже він їх зробив в цій партії? Забирає на f7, нападаючи на туру, та відходить, король e4, взяття на b3, контратака тури. І своїм контрольним ходом суперники переходять в цікаве коневе закінчення. Чорні зберегли зайвого пішака, але цей еншпіль має форсований характер. Білим треба було просто поставити коня на e5 і після a4 зіграти g5, просуваючи свого пішака f. Далі після А3 F6 розмін, А2 F7, А1 ферзь, F8 ферзь. Чорні зберегли зайвого пішака, але за наявності ферзів і відкритого положення королів ця позиція стала рівною. Проте Земан зіграв G5. І це чергова помилка, яка призводить до значного погіршення позиції білих. Кінь D3 грає Василь Іванчук. І тут ще не пізно було зіграти кінь E5. Переходячи вже до не такого ясного ферзевого закінчення. Після розміну А4, F6 забираємо GF, А3, F7, А2, F8, ферзь, А1, ферзь, шах, король D6. В цьому еншпілі зайвий пішак чорних дає їм чудові практичні шанси на перемогу, хоча, мабуть, комп'ютер цю позицію за білих захистить. Але Земан робить все не так. Зіграв тут відразу F6. Після розміну кінь f4 шах, король d6, кінь h5, грає Василь Іванчук, нападаючи на пішака. Але білі відходять своїм конем на e5. Нарешті, після взяття на f6, вилка, король c4, забираємо, h5, h4, король b5. На дошці глибокий еншпіль, чорні, як і раніше, мають зайвого пішака, і кульмінація нашої хвилюючої партії вже дуже близько. Кінь d3 грає польський шахіст, a4, король e5, a3, якщо забрати коня, то a2 і a1 ферзь, тому треба грати кінь c1, шах, король d4 і король b4 грає Іванчук. Король d3, на дошці виникла критична позиція цієї партії. Що далі робити чорним? Зараз Василь Іванчук повинен був зробити вибір.
як йому атакувати пішка h4. Адже очевидно, що сам по собі пішак А не пройде у ферзі. Можна атакувати пішака білих конем, а королем тримати пішака А3, а можна перерозподілити ролі фігур. Піти королем на королівський фланг, а конем намагатися захистити пішака А3. Краще було все ж таки атакувати пішака конем, зробити очевидний шах кінь Е5, після чого позиція білих стає остаточно програною. Тепер вже білі перед вибором. Якщо піти королем на С2, то кінь Ж6 і просто забираючи на H4, чорні отримують вирішальну матеріальну перевагу. Якщо ж піти король Е4, то все той же хід кінь Ж6, білим вдається також забрати чорного пішака на королівському фланзі, але король білих дуже відволікся від ферзевого флангу. І чорні виграють. Король С3, король Ж4, шах король F5 і тут просто король Б2. Вочевидь, білим вже треба здаватися. Але, на жаль, Василь Іванчук зробив інший шах. Конем з поля С5. Білий король пішов на С2, король С4. Вочевидь, український гросмейстер хоче королем забрати пішака H4 і виграти партію на королівському фланзі. Але дивіться, що було далі. Король B1, кінь D3. Білі, звісно, не міняються, відходять на Е2, кінь B4. І тут, мабуть, Василь Іванчук вважав, що його недосвідчений суперник піде кінь F4, атакуючи пішака H5. І тут чорні несподівано змінюють план. Грають король B3, і виявляється, що від простого А2 шах і кінь C2 у білих захисту немає. Але Якуб зіграв точно. Він пішов кінь C1. І тепер атака на білого короля не проходить. Тому король D4 грає Іванчук. Але знову шах. Король Е4. Пішов українець. Вилка. Король D3. Все та ж стратегія українського шахіста. Не можна бити на H5, оскільки буде король C3 і кінь не встигає повернутись. Кінь F4, шах, король A1, кінь B3 і мат неминучий. Але і тут польський шахіст грає точно. Король A1. Після король C2 не забирає на H5, а повертає коня ближче до ферзового флангу. Після король B3, шах, король C4, король B1, кінь D5 грає українець, але кінь Е2. Білі постійно слідкують за можливістю атаки на свого короля і водночас загрожують атакою пішака H5. Василь Іванчук зрозумів, що виграшу тут немає, тому форсував нічию. Він ходом кінь C3 досяг переходу в пішаковий еншпіль, але після король A2 треба грати лише король D4, хід король B4 нічого не дає. І тут взяття на A3. Темп в темп білі встигають піти королем на поле F1. Король F4, король C2, король G3, король D2 і суперники погодились на нічию. Дійсно, після король H4, король E2, король G3, король F1 на дошці теоретична нічия. Ось така титанічна боротьба. Василь Іванчук вже майже дотис свого суперника. Отримав виграну позицію, але неправильний 53-й хід звів на нівець всі старання легендарного українського гросмейстера. Слід додати, що після цієї партії Василь Іванчук, який чудово провів першу половину цього змагання, трошечки збавив темп. Його приціл збився, і він зробив декілька нічиїх, а в передостанньому 8-му турі взагалі програв. Таким чином, перед 9-м туром у Василя Іванчука 4,5 очки. І на високі місця в цьому турнірі, на жаль, він вже не претендує. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!